59 людей загинули та 527 поранені внаслідок стрілянини у Лас-Вегасі. Такі останні цифри повідомила місцева поліція. Це наймасовіше вбивство з використанням вогнепальної зброї в історії США. Україні оголосили п'ятиденну жалобу. Мотиви нападника досі з'ясовують. У його готельному номері знайшли 16 одиниць зброї, ще 18, а також вибухівку в оселі стрільця. Деталі в нашому сюжеті. Чи можна було завадити тому, що сталося у Лас-Вегасі? Це запитання ось уже другу добу не дає спокою, мабуть, усім американцям. Відповідь силовиків – ми не могли цього передбачити. Територія, де вирував музичний фестиваль, була під посиленою охороною. Але стрілець зумів пронести зброю у готельний номер на 32-му поверсі розташованого поруч готелю «Мандалай-Бей». Із вікна відкрив вогонь по глядачах. Люди у паніці бігли світ за очі, до останнього не розуміючи, звідки летять кулі. Спершу ми навіть подумали, що це фейерверк, але люди довкола почали падати на землю, кричати «Тікаємо звідси!». Потім знову пролунали постріли, і люди зрозуміли – стріляють звідти. І тут уже зчинилася справжня паніка. Було дуже страшно, я підняв свою дружину, і тут підбігли два хлопці з закривавленою дівчиною на руках. У неї, видно, стріляли. За чверть години спецназ вже дістався номера, де був кілер. Виламали двері. Злочинець загинув при штурмі. Його особу встановили відразу. Чоловік зареєструвався в готелі під своїм ім'ям. Його звуть Стівен Падок, 1953 року народження. Щодо його історії, ми ще не повністю вивчили це питання. Однак у його кімнаті знайдено багато зброї. Кіллер з місцевих, жив у будинку для літніх людей. У базі даних за все його життя не знайшли нічого кримінального, крім кількох штрафів за неправильне паркування. Ні зв'язків з криміналітетом, ні симпатії до радикалів. Тому і стали відпрацьовувати побутові версії. І для слідчих стала повною несподіванкою заява Ісламської держави. Мовляв, беруть відповідальність на себе. А той, хто стріляв, кілька місяців тому прийняв іслам. Чи так це зараз з'ясовують у тих, хто знав Педдока? А ось відповідь на питання, як він проніс зброю у номер, уже зрозуміла. Біля входу в готель немає металошукачів, а постояльці можуть спокійно підняти на ліфті свої валізи прямо з прилеглого до готелю гаража. Педдок при поселенні мав тільки ручну поклажу і не викликав підозри. Потім забрав з машини і підняв у номер спортивні сумки зі зброєю і влаштував стрілянину. Стрілянина в Лас-Вегасі – наймасштабніший злочин з використанням вогнепальної зброї за всю історію країни. Навіть два роки тому під час розстрілу відвідувачів клубу в Орландо жертв було менше. І для Америки зараз важливо зробити висновки, як діяти, щоб не допустити подібного. Але відповіді поки що немає. Адже вільний продаж зброї – принциповий момент як для республіканців, так і для самого президента Трампа. Анна Демиденко зі Сполучених Штатів, Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу Інтер. Thank you.